Повернутися додому не тільки тілом, а й соціалізуватися, загоїти душевні рани та знайти роботу. У столиці відкрили перший в Україні простір, де в одному приміщенні ветеранам війни надаватимуть юридичну, психологічну та профорієнтаційну підтримку. Анастасія Єчкалова з відкриття. Мене добряче посякло осколками, поруч вибухнула ОЗМ-ка, ОЗМ-72. Така одна з найстрашніших мін. Я вважав, що в мене найбільша проблема була, я вважав так, з пораненнями кінцівок, з правою рукою, з правою ногою. Хоча, як виявилося, страшніше була контузія, виявилось, бо в перспективі дає дуже важкі ускладнення. Це Олексій, у свої 30 він ще не встиг попрацювати за жодною із здобутих професій. Пішов на війну, повернувся дочасно, з інвалідністю. Історію його незламності я дізнаюся на відкритті ветеранхабу, першого в Україні простору для тих, кого війна змінила назавжди. Сьогодні тут преса, іноземні дипломати, столичні урядники. А такий вигляд це місце мало кілька днів тому. Виконавчий директор хабу Артем перед відкриттям хвилюється і поспішає усьому дати лад. Бо цей простір має стати центром підтримки, розвитку і допомоги для людей, що повернулися з фронту. Все підготовлено для того, щоб людина, прийшовши сюди, себе комфортно почувала. Тобто буде присутня водичка, чай, кава, швидкісний інтернет, тепло і, безперечно, найкращий вид. Вид на Київ з висоти пташиного польоту. День відкриття. Працівники ветеранхабу займають свої місця, серед них – чотирилапі психологи. Я з нею познайомився колись на курсі, який ми проводили, на тренінгу, який називається «Повернення». У Ворохті, і ми піднімалися на говерло з нею. Ну, всі разом, і вона там була в тому числі, ось, і вона виявилась дуже класним терапевтом. Ігор повернувся з війни в 2016-му. Він розуміє, як це, коли ти занурюєшся в мирне життя після передової, вибухів, окопів, обстрілів. І тепер уже як член організації «Побратими» свій досвід тут передаватиме іншим ветеранам. А їх лише у Києві вже понад 20 тисяч. То, щоб повернутися, треба якось це зробити. Просто повернутися тілом не означає повернутися з війни. Тому це досить важкий шлях. Ветеранхаб – це спільний проект фондів Віктора Пінчука, Олени Пінчук і громадської організації «Побратими». Тут зібрані ще 7 різних громадських організацій, які надаватимуть допомогу ветеранам. Наша обов'язковість, щоб ветерани, коли вони повертаються, вони точно знають. И точно знать должны, что они воевали за Родину, а возвращаются домой. Наша задача им в этом помочь. Вот и все. Поэтому для этого мы с нашими партнерами запускаем этот проект. Мы очень рады, що от це осуществилось. Досвіду такого простору Україна ще не мала, тому створювала його, відштовхуючись від побажань самих учасників бойових дій на Сході. То, що сьогодні в Києві ми живемо мирною життям, ми всі обязаны этим людям, потому что именно они защищают нашу страну. Именно они, возвращаясь с военных действий, переживают большой стресс. Им очень тяжело адаптироваться к каким-то реалиям. Поэтому этот проект, в общем-то, призван помочь решить часть цих проблем. А тут тепер постійно надаватимуть юридичні послуги. Бійці, повертаючись з війни, часто стикаються з несправедливістю і з тим, що не знають, як отримати пільги, каже юристка Вікторія. Отримання ОБД у нас є одним із найпоширеніших запитань. У нас функціонує гаряча лінія, яка надає правову допомогу саме в формі консультації. Вона у нас буде працювати там, зараз просто ще не встигли налаштувати роботу. А от Олексій сюди прийшов, бо нарешті хоче знайти роботу, поки що йому це не вдавалося. У мене дві освіти, я за першу юрист, за другу психолог. Важко знайти, коли відповідають, що контужені, неадекватні атошники нікому не потрібні. Мріє працювати психологом. Він один із небагатьох в Україні, хто використовує метод пісочної реабілітації. Сьогодні знову ризикнув пройти співбесіду. HR ветеранхабу питає про досвід роботи. На жаль, ні той, ні інший. А взагалі досвід роботи маєте ви? Так, я взагалі працював рятувальником.
Він довго розповідає про свої побажання та цілі і домовляється про ще одну зустріч. Олексій упевнений, тепер проводитиме тут чимало часу, але свого все-таки досягне. Думаю, що завдяки от ветерану хаб у нас суспільство буде краще сприймати, що, власне, допоможе нам в подальшому соціалізуватися і знаходити себе в цьому світі, в цьому мирному житті. Анастасія Гічкалова, Микола Рищенко, програма «Вікна СТБ».